Вітаю! До вашої уваги найголовніші новини 4 грудня. В студії працює Ярина Марків. Сьогодні у випуску. Переваги громади. Результати децентралізації. Люди з особливими потребами. Справжнє свято. Пенсійні послуги. Консультації на місці. Футбольна Україна. Жіночі збірні. З'явилися нові деталі вбивства сина депутата в Києві. Нагадаємо, увечері 1 грудня в центрі Києва невідомі обстріляли позашляховик Range Rover, за кермом якого перебував депутат Київської облради В'ячеслав Соболєв. Унаслідок стрілянини загинув його трирічний син, який був у салоні автомобіля. Наступного дня, 2 грудня, поліція повідомила про затримання підозрюваних у вбивстві дитини. Ними виявилися ще зовсім молоді хлопці Андрій Лаврега та Євген Семенов, які були учасниками бойових дій на Донбасі. Під час слідчого експерименту виявили, що кілери використовували карабін із недорогим китайським оптичним прицілом. Вже сьогодні, 4 грудня, суд обиратиме запобіжний захід підозрюваним у замаху на депутата та в убивстві його трьохрічного сина. Палата представників Конгресу США 3 грудня ухвалила резолюцію із закликом не допустити повернення Росії до групи семи, до якої входять провідні держави світу – Велика Британія, Італія, Канада, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Франція і Японія. Документ підтримали 339 конгресменів, проти проголосував 71 представник Республіканської партії. Конгресмени закликали всіх лідерів G7 виступити проти повернення Росії, поки вона не припинить окупації суверенної території України, зокрема Криму, та не припинить нападки на інші демократичні держави. Нагадаємо, із групи восьми Росію виключили ще навесні 2014 року. Колапс на українсько-угорському кордоні. Черга з вантажівок розтяглася на 11 кілометрів. Відповідну інформацію ввечері 3 грудня підтвердила речниця патрульних на Закарпатті Марія Туряниця. Фури стоять від КПП до села Тиглаш Ужгородського району. Як зазначають ЗМІ, патрульні забезпечують дотримання правопорядку на цій ділянці та реагують на виклики, які надходять на спецлінію 102. Закарпатські митники вилучили цигарки та вантажівку вартістю понад 350 тисяч гривень. Незаконне переміщення тютюнових виробів було припинено на митному посту Неветленфолу Закарпатської митниці ДФС. Цигарки вилучили у громадянина Сербії, що їхав на вантажному автомобілі «Рено». Варто зазначити, що згідно з документами чоловік перевозив транзитний вантаж з Росії в Сербію. В результаті огляду кабіни водія працівники митниці виявили 1090 пачок цигарок. Тютюнові вироби вартістю 32 187 гривень були приховані від митного контролю. Наразі відносно водія складено протокол про порушення митних правил за ознаками статті 483 Митного кодексу України. Цигарки та вантажівку, вартість якої склала 351 493 гривні, вилучено. На Закарпатті 2019 рік експерти назвали найуспішнішим з початку впровадження реформи децентралізації через створення нових громад, прийняття перспективного плану та активної підготовки до виборів ОТГ в грудні. Про це повідомив Юрій Лівак, радник з питань комунікації Закарпатського офісу програми «ЮЛІД з Європою». Пан Лівак зауважив, що 2019 рік став найуспішнішим від самого початку впровадження зміни адміністративно-територіального устрою. Адже достатньо лише того факту, що 22 грудня перші вибори пройдуть відразу в 9 ОТГ на Закарпатті. В той час, як за весь попередній період з 2015 до першої половини 2019 року в області було створено всього 6 об'єднаних громад. Результати децентралізації відчули на собі жителі села Сімерки, що на Перечинщині. Що ж вдалося тут зробити завдяки утворенню об'єднаної територіальної громади, дізнаєтесь за мить. Донедавна село Сімерки було звичайним дотаційним населеним пунктом з типовими проблемами. Дороги нема, світла нема, ремонтів у соцоб'єктах нема. Проте кілька років тому жителями села було прийнято рішення увійти до Перечинської ОТГ. Виконуючи обов'язки старости, Неля Кошута каже, що за останні 3 роки село змінилося до невпізнаваності. У нас зроблений повністю ремонт клубу, відкритий дуже гарний спортзал.
У нас гарна школа, яка функціонує, забезпечена повністю матеріально-технічним матеріалом. Минулого року було відремонтовано котельню, відкрито вбиральні внутрішні, яких не було на даний час у школі. Це є велика справа. Потім відкрито ще одну дитячу групу садочкові. Повністю всі бюджетні установи забезпечені паливними дровами на зиму. Також відремонтували колишню будівлю сільської ради. Ми тепер їх називаємо будинками села. Там було в жахливому стані все внутрішні ремонти. Ми відремонтували приміщення. Зараз йде вивчення питання. На вивчення вже виділені кошти, щоб в одному із таких там більших приміщень організувати невеликий спортивно-тренажерний зал для дітей, які займаються в школі. Також у населеному пункті проведено сучасне освітлення. І, звичайно ж, не обійшлося без ремонту дороги. Тут вдалося укласти трохи більше кілометра асфальту. Ми відремонтували відрізок центральної дороги по самому селу, якраз де знаходиться вся інфраструктура «Сімирок». Загалом на ремонт усього дорожнього покриття в селі, згідно з проектно-кошторисною документацією, треба 28 мільйонів гривень. Наразі вдалося освоїти 2,5. Проводитимуть роботи поступово, паралельно виділяючи кошти й на інші об'єкти. І в продовження теми. Перечинську міську раду об'єднаної територіальної громади нагородили на всеукраїнському конкурсі кращих практик місцевого самоврядування. За надання в пільгову оренду приміщень комунальної власності за 1 гривню на рік терміном на 3 роки для ведення підприємницької діяльності. Практика в рамках конкурсу – це фактична діяльність органів місцевого самоврядування у період з 2017 по 2019 рік, під час впровадження якої отримано позитивні результати. Переможців конкурсу визначали окремо за кожною з трьох тем у номінаціях – обласні та районні ради, міські ради, сільські та селищні ради, сільські, селищні, міські ради об'єднаних територіальних громад. На Закарпатті закрили на карантин першу школу цієї зими. Через спалах захворювання на ГРВІ та пневмонію призупинили навчання в Приборжавській ЗОШ перших-третіх ступенів, що на Іршавщині. Так, протягом 3 тижнів у школі села Приборжавське захворіло на ГРВІ та пневмонію більше 50 учнів. За словами медиків, захворюваність дітей на пневмонію зумовлено різними збудниками, в тому числі пневмококом та респіраторно-синцитіальним вірусом. Наразі ситуація у школі не є критичною, однак було вирішено призупинити навчальний процес терміном на 10 календарних днів з 29 листопада 2019 року. Міжнародний день людей з особливими потребами відзначили в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді. Щоб влаштувати справжнє свято, вихованці підготували творчі виступи і запросили гостей. Подарунки, танці, пісні. Більше про урочистий захід у наступному сюжеті. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» відзначили по-особливому Міжнародний день інвалідів в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді. Це заклад обласного підпорядкування, він фінансується за рахунок обласного бюджету. На даний момент ми маємо 110 дітей, це є, і з них 89 маємо батьків. Так що цей заклад обслуговує дітей і їхні родини, тобто їхні сім'ї. Для вихованців закладу гості презентували творчі подарунки – танці, музика, вірші та гра на музичних інструментах. Справжнє свято створили вихованці закладу та усі присутні у Міжнародний день інвалідів в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді. Вона може душа не залізна, але спробуй її повали. Рідна мова і зоряна пісня в ній без смерті одним зацвіти. Боже мій! На тебе надія моя, Боже мій, до тебе прагне душа. Боже мій, скажи мені правильний шлях. Друзі, на сілі, і шляхи всі. Бо, що там останній день,
Можливо, я, ти, не все на світі можна. Ти пробіжимося вранці по росі. Ти вірив у своє серце і переможеш. Ти особистість. Хай це знають всі. До вихованців закладу у такий день завітало чимало гостей. На урочистий захід запросили і митрополита Мукачівського, і Ужгородського Феодора. Я зараз чув прекрасну пісню, де ви згадували ім'я Злачайшого Господа Ісуса Христа. Я бачив вираз ваших очей, з якими ви таким духовним піднесенням співали цю пісню. Прекрасний вірш, що сказали. Я думаю, що сьогодні і тільки ви, а й гості, які сьогодні прибули, буде вам преподнесено такі хвилини ці такої духовної радості, насолоди духовної. Особливе відзначення Міжнародного дня інвалідів сподобалось усім присутнім і вихованцям закладу, зокрема. Мені дуже сподобалось свято. Багато гостей, багато вражень. Ми ще сьогодні ходили в театр на виставу «Бешкетниця». Було дуже цікаво. Нам дуже все сподобалось, було весело. І хотілося б, щоб в цей день люди хоча б звертали увагу на таких дітей, допомагали якось, викроювали свій час і все-таки приходили сюди, тому що дітки дуже потребують уваги, навіть просто поспілкуватися, просто обняти їх. На завершення заходу вихованцям подарували смачний торт та індивідуальні подарунки для кожного. На Закарпатті сканують паперові справи всіх понад 260 тисяч пенсіонерів, які проживають в регіоні, щоб перевести в електронний формат. Про це 4 грудня під час прес-конференції повідомила начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек. Жінка зазначила, що протягом 4, максимум 5 років всі пенсійні справи мають бути відскановані і переведені в електронний режим – в електронну пенсійну справу. Для цього 25 осіб працює в спецвідділі в Мукачеві, які займаються скануванням, обрізкою справ, а відтак спеціалісти по районах перевірятимуть усі дані на місцях. Вона також наголосила на тім, що робота ця дуже складна, адже одна пенсійна справа може містити від 10 сторінок до 6 сотень. До слова, спеціалісти вже оцифрували 947 справ. Це понад 214 тисяч сторінок. На Закарпатті почали функціонувати віддалені робочі місця Головного управління Пенсійного фонду. Відтепер жителі сіл, зокрема пенсіонери, мають змогу отримати пенсійні послуги безпосередньо за місцем проживання. Віддалене робоче місце працює згідно з встановленим графіком роботи – 2 рази на тиждень. Днями прийом громадян відбувся у селах Вилятино і Липча, що на Хущині. Більше про це у наступному сюжеті. Жителі Закарпаття мають можливість отримувати пенсійні послуги за місцем проживання. Запрацювали віддалені робочі місця фахівців Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Днями прийом громадян відбувся в селах Вилятино і Липча, що на Хущині. Ну, ми дуже вдячні Пенсійному фонду і керівникам Пенсійного фонду, тому що насправді це нововведення дуже спростило, тому що ми тут можемо дізнатися конкретно, що нам треба, кому по якій справі. І не треба витрачати багато часу, йти у пенсійний фонд, стояти в чергах. А ми можемо у нас у селі прийти і отримати відповідь на всі запитання, які нас цікавлять. Прийом громадян на віддалених робочих місцях фахівці фонду здійснюють відповідно до затверджених графіків. 2 рази на місяць. Тут надають основні пенсійні послуги. Прийом документів на призначення і перерахунок пенсії. Консультації щодо застосування законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсійне забезпечення та інше. Взагалі в Хуському районі налічується більше ніж 26 тисяч пенсіонерів. Це є 11 гірських населених пунктів, в яких проживають пенсіонери, також наші. Приблизно в день до нас звертається біля 100 відвідувачів. Прийом ведеться на базі Хуського сервісного центру, де обслуговується 6 спеціалістів, обслуговують цю кількість звернень, надаються усні консультації, приймаються документи, опрацьовуються, які призначаються надалі у головному управлінні в Ужгороді. У кабінеті створено комфортні умови для відвідувачів, обладнано робоче місце з вільним доступом і довідковий стіл, де розміщено інформаційні матеріали з питань діяльності Пенсійного фонду. Спеціаліст управління забезпечений необхідним обладнанням та комп'ютерною технікою. На сьогоднішній день вже органи Пенсійного фонду перейшли майже повністю на електронне обслуговування. Тобто, приходячи до нас,
Людина подає пакет документів, паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, всі свої заробітні платні. І, відповідно, це спеціаліст на місці, він заповняє заяву. Відповідно, людина розписує ці заяви про подання, сканується весь пакет документів і все ми повертаємо людині на руки. Тобто, вже ніяке, скажімо так, паперового варіанту пенсійної справи не формується. Пані Анастасія також додає, такі кроки здійснено з метою покращення якості обслуговування громадян та забезпечення ефективного прийому, враховуючи потребу населення. Ввечері 3 грудня в центрі Мукачева камери зафіксували дивну крадіжку. Інформацію і відео, яке зафіксували камери відеоспостереження в одному з кафе міста над Латорицею, оприлюднили у Фейсбуці. На відео видно, як жінка заходить на терасу закладу, роздивляється по бокам і скоює крадіжку. Як розповіли працівники закладу, жінка нахабно вкрала новорічний декор із вази, яка була на столі. В дописі до опублікованого відео написали: «Може, хтось пізнає крадійку? Передайте їй від нас привіт. Хочемо, щоб повернулася, ще й вазу їй дамо, щоб був комплект до Миколая». Мукачевці ж відверто обурені таким вчинком жінки. Вони активно обговорюють ситуацію у коментарях до допису. Футбол – це гра мільйонів та гра для кожного. Як для чоловіків, так і для жінок. Цей вид спорту добре розвивається на Закарпатті і в Україні в цілому. Днями в Києві на НСК «Олімпійське» відбулася урочиста церемонія нагородження «Футбольні зірки України 2019». Про здобутки жіночих збірних Закарпаття дивіться у наступному сюжеті від наших колег з РТК «Хуст». За короткий період часу в Україні великої популярності набирає жіночий футбол. Приємно відмітити, що в авангарді популяризації жіночого футболу є і Закарпаття. Все це завдяки талановитій молоді, тренерам та людям, які переймаються здоров'ям підростаючого покоління. Відмітили успішність розвитку цього виду спорту і в Українській асоціації футболу. Так, 2 грудня на НСК «Олімпійський» відбулася урочиста церемонія нагородження «Футбольні зірки України 2019». Спільний проект Української асоціації футболу та Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів. Під час церемонії було названо переможців у низці номінацій. Як повідомляє Українська асоціація футболу, також були вручені спеціальні відзнаки за найуспішніші футбольні проекти 2019 року. Відзначимо, що лауреати обирали шляхом незалежного голосування професіональних футболістів, футболісток та головних тренерів всеукраїнських змагань з футболу серед команд клубів Прем'єр-ліги та професіональної футбольної ліги 2019 року. Зауважимо, що закарпатський нардеп Валерій Лунченко також отримав нагороду за розвиток жіночого футболу. Я переконаний, що футбол не являється виключно чоловічою темою. Думки про те, що дівчата грають гірше за хлопців – це стереотип. Нещодавно наші жіночі збірні Ю-17 та Ю-19 дізнались імена суперників у кваліфікації на чемпіонат Європи. Впевнений, дівчата покажуть гарний результат, а ми докладемо усіх зусиль, аби жіночий футбол отримував міжнародний досвід та досягав значних успіхів. Сьогодні мені надзвичайно приємно відчувати себе частиною дружньої родини Української асоціації футболу та отримувати нагороду за розвиток жіночого футболу, прокоментував цю подію Валерій Лунченко. Приємно відзначити і той факт, що за останній час в Закарпатті динамічно створюються всі умови для розвитку футболу. Це й будівництво нових спортивних об'єктів, відкриття тренувальних шкіл, а головне – створюються можливості залучення молоді до здорового способу життя. З 5 грудня стартує інтернет-голосування за почесну місію запалювання вогнів головної ялинки Мукачева. Як пише Мукачівська міська рада, цього року містяни вкотре визначатимуть саме інтернет-голосуванням, хто ж серед талановитих дітей міста одержить почесне право запалювання вогнів новорічної красуні, яка традиційно засяє напередодні Дня Святого Миколая. До слова, відкрите інтернет-голосування проходитиме з 12 години 5 грудня по 12 годину 17 грудня 2019 цього року на сторінці Мукачівського відділу культури у соціальній мережі Facebook. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Перерахунок пенсій, порядок виплати. Проти закриття лікарні. Вийшли на мітинг. Цією новиною я завершую випуск інформаційної програми «Час». Залишайтесь разом з «Мстудіо». Бажаю вам лише хороших новин.